Всім добрий ранок, погляньте. Наші два рабика вилізли вже. Один так і сидить на поверхні контейнера. Привіт, добре утрічко вам. Поїли вони моркву дуже гарно, а ось капусту чомусь їсти не хочуть. Так. Не подобається їм, напевно, що молода капустка. Ось так її він вивліз. Товстенький. Товстенький, так. Степан і Гриша. Так. Моху небагато, бо він уже закінчився. Ну що, хорошо переночували? Думаю, так. Прокинулися, да? Так. Прокинулися та гуляють. А ви куди? Ви куди? Він чого, хоче тебе з'їсти? Ні. Мамі лінкує. Всім добрий. Зовсім не бояться. Всім добрий ранок. Здрасті, я Степан. А я Гриша. Мені теж дуже добре. Я прокинувся, наївся і повзаю. Так. Ти нас більше так не лякай. А то вчора спав так довго, що ми вже... Подумали, що ти заболів. Так. Це пілю гарно їдять, так? Вони якийсь час зовсім її не їли. Тобі лоскотно чи боляче? Лоскотно. А масаж? Все, скажи, досить з тебе масажу на сьогодні. А хочеш до мене на лице? Хочеш? Друзі, пишіть, ми вам з радістю віддамо одного рафлика. Хоч, якщо чесно, не дуже хочеться віддавати. Так. Вони такі круті. Погляньте. Красива, красива. Зібрався весь в кучку, зараз вилізе знову. Оп. Гляньте, які вуса. Погляньте, які полосочки. Ось тут погляньте. Раз, два. Ну що, будемо прощатися? Всім пока, ви були на каналі Принцеса Злата. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, чи колокольчик. Всім пока!